пограбував та зґвалтував. На Харківщині затримали молодика, що здійснив напад на літню жінку. Які прогнози НБУ щодо стану економіки після локдауну у січні? Та на Рівненщині новорічна ялинка і складовища прикрасила центр міста. Нове ковідне відділення у Вінницькому обласному центрі профілактики та боротьби зі СНІДом вже готові приймати перших хворих на коронавірус. Інфекційне відділення на майже 90 ліжок тут облаштували у рекордні терміни – 2,5 тижні. Як нині виглядає перепрофільований заклад та в яких умовах лікуватимуть пацієнтів із COVID-19, бачила моя колега. Відремонтовані палати, замінені вікна, оновлені ліжка, а в повітрі досі відчутний запах фарби. Це приміщення Вінницького обласного клінічного центру профілактики та боротьби зі СНІДом. Ще донедавна воно використовувалося під потреби психлікарні. Нині ж тут розгорнули масштабне інфекційне відділення для хворих на коронавірус. Ремонт зробили за рекордні терміни. Саме головне, що вдалося зробити ремонт, ну реально, в рекордні терміни, тобто 2,5-3 тижні, і це сюди входило і в тому числі і розв'язка кисню, і безпосередньо поточний ремонт. А це ми з вами маємо уявити, що це майже 1500 квадратних метрів, які були здійснені всі ці роботи за 2,5-3 тижні. 20 палат та 89 ліжок, з них 2 палати інтенсивної терапії. Додатково на поверсі облаштували ще 4 санвузли та душові кімнати. Оновлене душове приміщення, яких тут на поверсі 3, одночасно на 6 кабінок. Да, будь ласка. З електричним підігрівом води, з бойлером. Все максимально для комфорту наших пацієнтів. Заклад фактично готовий приймати пацієнтів, хворих на коронавірус. В палатах є все необхідне. Нова постіль, сучасні ліжка. До кожного з них підведені розетки для кисню. Оце киснева наша, оце киснева розетка. Та сюди встромляється апарат Боброва, зволожувач кисню. Та, і після цього до нього вже приєднується маска. І далі цей самий, і людина дихає. Єдина наразі затримка – це наявність самого кисню. Нині заклад з дня на день чекає його поставки, адже попит на нього надто високий. Через це постачальники не справляються з великою кількістю замовлень. Ми б вже могли би приймати і тиждень тому назад, але поки що така колосальна проблема, яка існує на сьогоднішній день у всій Україні, а саме це забезпечення централізованим киснем. Розводка проведена, рампи існують, але фактично фізично заповнити, наприклад, киснем балони, немає на сьогоднішній день можливості. Готові і до боротьби з коронавірусом і медперсонал 6 бригад. Лікар-інфекціоніст пані Галина розповідає, працювала з хворими на ковід ще під час першої хвилі, тоді ж захворіла сама. І не на жарт знає, як це небезпечно і наскільки є важливою допомога лікарів. Ну, ми як лікарі завжди готові маємо бути однозначно, тому ми будемо працювати. Багато довелося вчитися новому? Так. Так, це захворювання взагалі нове. Ми його не знали, і от скоро буде рік, як ми з ним спілкуємося, так сказати, по засобам телебачення і засобам масової інформації. От. І кожен день воно показує себе по-інакшому. Готові? Нам дайте чим працювати. Будемо працювати, тому що анестезіологи, в принципі, завжди в критичному стані. Морально, звичайно, готові, тому що воно, в принципі, 20 років працює анестезіологом і боятись чогось. Я вже не боюся. Нині на другому поверсі закладу також ведуться ремонтні роботи, де ще планують розгорнути близько 90 ліжок. Загалом у планах керівництва закладу є створення регіональної інфекційної лікарні, якої нині на всю Вінницьку область немає. Тут планують зосередити усі ключові медзаклади інфекційного профілю, в яких обслуговуються жителі як області, так і міста. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.